Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. Три тони допомоги вестимуть військовослужбовцям на схід волонтери Тернопільського обласного краєвого коша українського козацтва. Вирушають о 9-й годині ранку з Тернополя. Допомогу збирали тиждень, повідомив волонтер Володимир Мосейко. Як збирали допомогу у селі Борщівка Лановецького району, бачив наш кореспондент Богдан Буденчук. Це храм Різдва Пресвятої Богородиці у селі Борщівка Лановецького району. У ньому відбувається богослужіння. Причащає семимісячну доньку Юлю волонтерка Ольга Цісаренко. Жінка розповідає, у 2017 році у соцмережі познайомилася з бійцем із села Красилівка Ставишинського району Київської області Сергієм Альмужним. Вони домовились зустрітись, та побачитись їм не вдалося. Сергій загинув 14 вересня 2017 року від кулі снайпера біля шахти Бутівка поблизу Авдіївки. Після того Ольга почала займатися волонтерською діяльністю. Вона збирала допомогу селі Борщівка, яку мають відвести на схід волонтери з Тернополя. Люди долучались дуже активно. Питання таке, хоч трошки призабуте, на жаль, бо багато хто і не дуже в курсі, що насправді там робиться, але ніхто не відмовляв, по крайній мірі, продуктово, то всі закрутки, картопля, макарони, те, що положить там, якісь солодощі, варення, найбільше такого плану, шкарпетки, хімія, мило, таке, що те, що хлопцям найбільш необхідне. Щось тяжоле його місця. Тоді на похороні, коли ми його хоронили, я дала йому слово, що обов'язково проживу життя за двох, за нього і за себе. І на 40 днів я передавала хлопцям гостинці на схід, вони мені понаписали листи і дали мені такі настанови, що потрібно жити так, щоб він, ця смерть його була не даремна, щоб пам'ятали про нього. Тому я важко було, але зібралася силами і знайшла в собі якийсь той ковточок життя, щоб відновити це все в собі. І зараз маю дівчинку, яка народилася на Валентина 14 лютого, і 7 місяців. Так от зараз в такому дусі виховуємося, привчаємося до всього українського і патріотичного. Волонтери біля храму вантажать у бус воду, продукти харчування, засоби гігієни, які збирали жителі села Борщівка. Вестиме допомогу військовослужбовцям у Донецьку та Луганську області волонтер Сергій Ліп'янін. Чоловік каже, їхати потрібно 2 дні. Це буде його 47-ма поїздка на схід. Дорога є важка, а саме цей груз, який ми веземо, є потрібний хлопцям нашим. Тобто всі сили кинуті на те, щоб груз доставити і вернутися щасливо додому. Цей бус – це наша квартира, ми тут і живемо, і харчуємося, у нас є для цього все необхідне, тобто і примуса, і все, ми готуємо собі в дорозі харчування, тому що десь зупинятися, самі розумієте, це є кошти, а кошти більше йдуть на паливно-мастильні матеріали і на саму дорогу, тому це така мобільний наш будиночок. Волонтер Володимир Мосейко розповідає, за тиждень зібрали 3 тони допомоги. Це буде 107-ма поїздка волонтерів на схід. Борщівка має такий якийсь великий патріотизм і дуже часто долучається до цієї волонтерської допомоги. І от мені пані Оля зателефонувала і запропонувала свою допомогу в волонтерстві, ми підтримали. До цієї допомоги ви бачите, що частину продуктів веземо звідси, частину буде з Монастирищини, з Тернополя, з технічного університету збирають, з Микулинець передають. Тобто багато люди передають, я не знаю, чи все влізе в один бус. Цією волонтерською допомогою ми показуємо, що наші люди любили, люблять і будуть любити наші Збройні Сили, тому що без Збройних Сил не буде України. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка розпочався 17-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори дебют», розповів директор Тернопільського драмтеатру Борис Репка. За його словами, сьогодні о 19-й годині покажуть комедійний детектив «Украдена краса» у виконанні акторів Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я», режисер Богдан Гнатюк. На цей тиждень буквально всі білети продані. Неможливо попасти вже на Рівненський театр, неможливо попасти на Черкаський театр. Сьогодні у нас Київський театр – це наші друзі, «Украдена краса». Наш Богдан відомий як такий, що вміє зараз писати. Ви знаєте, дуже мало сьогодні молоді, яка може щось цікаве писати і, власне, щось сучасного.
І от сьогодні ми побачимо ще одну «Украдена краса», ще одну його п'єсу. Я думаю, що Богдан нас здивує, вірю в це. Все-таки це більше наша молодь задіяна до цієї вистави. Так як вчора це все-таки старше покоління «Тіні забутих предків», вони, і ми всі пам'ятаємо цей фільм «Тіні забутих предків» Параджанова, більше так старшого покоління. Сьогодні це вистава для молоді. Тернопільські театральні вечори «Дебют» – всеукраїнський фестиваль молодої режисури. Творче змагання професійних театрів України та закордону започаткований 1999-го у Тернополі. Організовують його працівники Тернопільського драматичного театру. Співорганізатори – Міністерство культури і туризму України, Управління культури Тернопільської облдержадміністрації, розповів Борис Репка. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.